Костянтине, дійсно, давайте ми розповімо, що відбувається навколо міста Токмак, тому що ми розуміємо, що ви вже впритул наблизились до цього міста, залишається якихось там 20 кілометрів, і наші захисники разом із вами продовжують рух у напрямку і міста Токмак, і продовжують покріплювати свої фланги для того, щоб не було атак звідти. Взагалі, давайте пояснимо, яка ситуація станом на зараз. Доброго дня, вітаю вас і глядачів Апостраф ТВ. Напружена ситуація, не вщухають артилерійські бої, причому як наша арта працює, так і російська. Є там певні тактичні успіхи, пересування по лінії фронту. Росіяни зранку підняли в небо свою авіацію, знову бомблять, полюють за нашою технікою. Якби важкі стрілецькі бої, піхота наша вигрібає відсотків 90 цієї війни, яка зараз іде. Там із неба і на голову летить з півдронів і арта. Але й наші працюють касетними боєприпасами, відпрацьовують, зачищають, вибивають ворога з тих чи інших позицій. Стає в нагоді те, що за цей період контрнаступу взяли під контроль декілька важливих ділянок фронту, в тому числі автомобільних шляхів, які росіянам ламають їхню логістику. Це й дає можливість нам, скажімо, стримувати їхній контратакувальний потенціал, хоча вони теж, їхні десантники ходять в контратаки, рубяться вони жорстко, треба віддати їм належне, але максимум там якийсь окоп вони можуть відбити. Але і потім по тому окопу працює наша арта, і від росіян там тільки запчасті залишаються, бо все. Кожного разу ми з вами обговорюємо, що там дійсно така збірна солянка, яка між собою не злагоджена, але все-таки має сили і засоби для того, щоб намагатись утриматись на позиціях. Є ще додаткова інформація, що на Запорізький фронт рашисти звозять в'язнів для м'ясних штурмів. Росія хоче повернути Роботини та втримати фронт, для цього везуть гарматне м'ясо. Чи можете ви підтвердити чи спростувати таку інформацію? І дійсно, давайте зазначимо, хто ще зараз з'являється на лінії фронту? Ну, загони зеків – це вже не новина на Запорізькому фронті. Вони вже неодноразово там. Я ж навіть розповідав, що у них навіть були терки з російськими мотострілками. Вони там втратили певні позиції. Зеки валіли на мотострілков, мотострілки валіли на зеків. Хто там винуватий в цьому? Насправді, да, тут просто такий російський воєнно-етнографічно-географічний вінігрет, тому що тут і стоять і казачки, і місцеві найманці з батальйону Судоплатова, які, до речі, загнали в систему Міністерства російської оборони. Вони тепер називаються отряд «Барс-32», якщо я не помиляюся. Тут стоять підрозділи десантників, декількох російських десантно-штурмових дивізій. Стоять морські піхотинці, стоять найманці з Криму, стоять підрозділи з 4-ї російської воєнної бази, це з окупованої Південної Осетії. Багато підрозділів з Північної Осетії, з Північного Кавказу. Ну і відповідно стоять тут мотострілкові полки, артилерійські полки, полки, у яких на озброєнні від АГСів до сонцепьоків і важких самоходок артилерійських установок. До речі, здається, позавчора хлопці з побратимських підрозділів завалили чергову самоходку російську, яка постійно кошмарила нашу піхоту, обстрілювала. Там у них і 300-ті є важкі, ну і самоходки вже гаплик, більше вона не буде стріляти в сторону українських захисників. Бачите, ми кожного разу отримаємо підтвердження, тому що коли ви проводите вдалі операції, вони починають гатити по мирному населенню. І, зокрема, є така інформація, що окупанти обстріляли ракетами Запоріжжя і території між Сонячним і Володимирським, здійснили 7 обстрілів з РСЗВ по Новоандріївці, Малих Щербаках і Павлівці, Гуляйполе. І цілий ще перелік населених пунктів. Загалом здійснено більше сотні обстрілів по 29 населених пунктах Запорізької області. І я так розумію, що дійсно ви їх розлютили, що ви щось познаходили там дуже цікаве, в тилу чи, можливо, на лінії фронту? Ну, для росіян це традиційна тактика. Вони програють в відкритому бою на полі бою і зривають злость на цивільному населенню. Ви згадали
наше героїчне незламне гуляйполе, так вони ж минулому році по ньому фосфорними боєприпасами стріляли. В Оріхові знищили лікарню, хлібозавод, автовокзал, школу. Вони не б'ють по військових об'єктах. Так само і в Запоріжжі. Жодного разу всі прильоти, які були, вони всі були виключно по цивільній інфраструктурі. Яка ситуація зараз дійсно з Токмаком? Тому що чую від ваших побратимів, що не можна говорити про якусь там, знаєте, кількість ліній оборони. Перша, друга, третя, що вся та дистанція, яка зараз фактично від вас до Токмака, тих 20 кілометрів, це все суцільна одна потужна лінія оборони, яка мало того, що замінована, так ще й має багато інших сюрпризів для наших захисників. Ну, копали рік росіяни оборонні свої споруди і копали під керівництвом грамотних, досвідчених, кадрових російських офіцерів. Мені іноді закидають, що ми так говоримо про них. Ну, так треба говорити відверто. Стоїть грамотний, досвідчений ворог з досвідом бойових дій, починаючи з першої російсько-чеченської війни. Да, лінія оборони там хитромудра, багатошарова, як і штучні, так і природні захисні споруди. По Токмаку, Токмак – важливий транзитний військовий логістичний центр. Всі запорожці, ну, більша частина запорожців при, ну, до повномасштабної війни через Токмак їздила на українське Азовське море, в Бердянськ, Приморськ, в Кирилівку. Відповідно, там також є певна інфраструктура, яку росіяни використовують, зокрема, і використовували неодноразово для ракетних обстрілів міста Запоріжжя, прилеглих громад. У них там військовий госпіталь стоїть. Там на службу до росіян перейшов колишній воєнком Токмака Вадим Вітер, цей подонок кончений, який здавав ветеранів російсько-української війни російським ФСБшникам. Вони його, до речі, за це віддячили, киданули там на посаду, обіцяли одну, дали іншу. Ну, відповідно, це важливий пункт, за який вони будуть чіплятися зубами. І я вже і вашим колегам казав, що вони туди підганяють постійно і живу силу, і техніки там натикано довкола Токмака. Тому вони будуть по-серйозному за нього битися, тому що це важливий такий для них стратегічний, але й для нас важливий транспортний логістичний вузол. Ну що ж, маємо інформацію за вчора, що українські війська продовжили контрнаступальні операції в Донецькій і Запорізькій областях. Також вони просунулися в районі Бахмута і на заході Запорізької області. І я так розумію, що, знаєте, от коли у нас ми говоримо про це сполучення між Запоріжжям, Запорізька область і Донецька область, то там ворог, напевно, вже розуміє, що скоро він втратить ті логістичні шляхи, тому що сьогодні ми вже в ефірі обговорювали, що у ворога з'явилась ідея використовувати порт Маріуполя. Чи можемо ми діставати вже до тої припортової і портової інфраструктури, і чи можемо ми її нищити на відстані? Ну, в Бердянську, в Бердянський порт неодноразово прилітало. Там же українські захисники бомбанули десантний корабель «Саратов». От, до речі, росіяни безтолкові, нічому історія не вчить. Спочатку українці завалили їхній десантний корабель «Саратов», а потім десь за місяць чи за два в Запорізьку область завели мобіків із Саратова. Ну, їх теж бомбанули, і всі вони весело, грузом 200, поїхали додому в свій Саратов. От і все. Ну, те, що їх не вчить, ми бачили і на Херсонщині, ми бачили і на Харківщині, так, ну, а зараз вони підтверджують цю саму історію і на Запорізькому напрямку. Але, знаєте, от експерти, які, скажімо так, коментують нам і непричетні щоденно до бойових дій, тут виникає у них певна дискусія, чи потрібно нам зараз поспіхом виходити до берегів Азовського моря, чи не потрібно. Все-таки перед вами які зараз першочергові задачі стоять, які ми можемо повідомити, знаєте, так на загал, щоб не ризикувати? Да, дивіться, кожен в Україні свобода слова, кожен може висловлювати своє. Я скажу так, Легіон Свободи повністю довіряє вищому військовому командуванню, виконує ті задачі, які нам ставляться. І для того повністю забезпечені, оснащені і маєте все необхідне. Або ж можете звернутися до нашої аудиторії, тому що ми знаємо, що кожна бригада, кожен боєць намагається, знаєте, долучити своїх, щоб ті донатили, підтримували. Можливо, є якісь речі, які ми могли б допомогти вам у зборі коштів на них сам. Да, щоб я не вантажив глядачів, у Фейсбуці є паблік «Легіон Свободи», заходьте, там викладаються всі наші потреби, всі реквізити і всі звіти про надані вами пожертви і кошти на українську перемогу.
Ну що ж, почули вас. Дійсно, закликаємо кожного донатити. Давайте наостанок повідомимо, все-таки, чи вдається нам зараз виснажувати ворога на цій ділянці фронту, і чи бачите, що вони дійсно втрачають і морально, і втрачають у силах і засобах? Да, у них багато поранених. Постійно вони вже неодноразово завозили сюди партії військових лікарів. По-друге, перетворили всі більш-менш такі заклади соціальні і медичні на госпіталя і лікарні. Постійно проводять рекрутинг в свої ряди, тому що людей у них не вистачає. Ну, а моральний дух, да, вони іноді не розуміють, навіщо вони на тій чи іншій ділянці стоять фронту, тому що бачать, що українці, попри певні там складнощі з авіацією, з артою, все одно росіян вибивають і потихеньку, дуже повільно, але йдуть вперед.